З 16 квітня до 6 червня 1944 року загалом 52 дні тривало зосередження в гетто і депортація євреїв Закарпаття. Потяги в Освенцим почали вирушати 14 травня. Наразі оприлюднена офіційна цифра – близько 86 тисяч закарпатських жертв Голокосту. Не уминула трагедія й Іршавщину. Є цифра по статистиці 41-го року, це остання статистика, яка була проведена, на території нашого району проживало майже 9 тисяч євреїв. Всі вони були депортовані в табори, всі без винятку. Саме момент прибуття до концтабору зобразили на меморіалі жертвам Голокосту, які у 2016 році встановили в селі Білки. Тут до Другої світової війни діяла потужна єврейська громада. В основному центральна вулиця, то все було єврейське. Десь процентів 20 від населення було євреїв. З вагона, який приїхав в нікуди, вилазять люди, які вже ніколи не повернуться додому. Хоча дехто все ж таки повернувся, зокрема Лілі Якоб, єдина людина з Білок, яка вижила. Її у 18-річному віці депортували в концтабір Дора Міттельбау. В квітні його звільнили американці, і під час рятувальних робіт вона знайшла фотоальбом, в якому виявила світлини своїх знайомих, родичів і навіть свої, які зображували прибуття ешелону до концентраційного табору. Є ще фотографії, де вже дівчата пострижені у робі цій табірній. Крім того, є ціла низка фотографій, де був такий один із підрозділів цього табору, називався «Канада». Там збиралися всі речі, пожитки євреїв, і спеціальні там люди, табірні в'язні, сортували одяг собі, взуття собі, стрижене волосся із живих і з мертвих собі. Цей альбом відіграв важливу роль у судових процесах. Саме в Німеччині у 60-х роках він був таким речовим доказом про всі знущання, про депортацію. Фотокопія світлин цього альбому – це одна з частин експозиції, присвяченої Голокосту на Іршавщині. Взагалі вона складається з двох. У першій показано життя євреїв до депортації. Показана статистика розселення євреїв по селах нашого району. Знайдені ці дуже цікаві документи, це, зокрема, листування єврейського торговця із різними фірмами. Він сам жив у сільці в Іршаві, і збереглася переписка, яка була випадково знайдена у старому розбитому трюмо. Допомагав у створенні експозиції директору музею професор Сполучених Штатів Джон Свонсон. Саме він надіслав фотокопію альбому Лілі Якоб. Я знайомий з Андрієм Світланцем вже близько 2 років. Вже й не пам'ятаю, хто нас познайомив. Але я прийшов сюди в музей, і він сконтактував мене по цій темі з багатьма людьми в кількох селах району. Він дуже мені допоміг, а тому я вирішив допомогти йому. Я знав, що він цікавиться цим альбомом, проте не був з ним добре ознайомлений. А тому вирішив надіслати фотокопію альбому Лілі Якоб. Експозиція в музеї діятиме постійно, і є така ймовірність, що поповнюватиметься.